Півмільйона доларів у подарунок. Таку суму на день народження отримав хрещений батько американського боксу Дон Кінг. Так своєму промоутеру подякував екс-чемпіон світу Фелікс Трінідад. На святкування 80-річчя Дона Кінга спортсмен у Південну Флориду приїхати не зміг, тому зробив грошовий переказ. Своєю кар'єрою Дональду Кінгу завдячують багато всесвітньо відомих спортсменів – боксери Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, Ларі Холмс та Евандер Холіфілд. Чи приїжджав на святкування Дона Кінга його львівський підопічний Андрій Котельник – невідомо.